ІФА-тести для медиків. Лікарня Мечникова отримала 3 тисячі тест-систем для діагностики лікарів. Імуноферментний аналіз дозволить виявити у крові антитіла на COVID-19. Гуманітарний вантаж передали фонд Петра Порошенка та партія «Європейська солідарність». Їхні представники кажуть, медики рятують нас, маємо подбати про них. Мечка – четвертий лікувальний заклад Дніпра, яким опікуються партійці ЄС. 6 років медики лікарні Мечникова на передовій. Рятують найтяжчих поранених з зони бойових дій. Нині вони на іншому фронті – боротьби з COVID-19. І важливо, аби лікарі були надійно захищені від небезпечної інфекції, кажуть у фонді Петра Порошенка та партії «Європейська солідарність». Вони постійно моніторять актуальні потреби і передають медзакладам те, що їм найбільш необхідно. До лікарні доставлена партія тестів швейцарського виробництва. Ці тести, вони призначені для виявлення в організмі людини антитіл до коронавірусу і призначені в першу чергу для тестування медичного персоналу, який працює безпосередньо з зараженими особами і наражає себе на найбільшу небезпеку бути теж ураженим відповідним вірусом. Лікарня Мечникова – одна з госпітальних баз Дніпра, де лікують хворих на COVID-19. Медики витягують найтяжчих хворих. Однак, рятуючи від інфекцій своїх пацієнтів, самі наражаються на небезпеку. Тож ІФА-тестування співробітників на часі, кажуть в медзакладі. Ці дослідження виявляють не сам вірус, а наявність антитіл. Крім того, тест у рази прискорює термін обстеження. Перший тест виходить через 20 хвилин, і наступні кожні півтори хвилини ми маємо ще от по одному результату. От якщо порахувати, то ми дійсно дуже значно збільшуємо швидкість обстеження. І це важливо, коли мова йде про велику кількість людей. Лікарня Мечникова вдячна Європейській солідарності і особисто народному депутату Михайлу Забродському за надані 3 тисячі тестів ІФА. Фонд Петра Порошенка і партія «Європейська солідарність» підтримують і допомагають медикам Дніпропетровщини від початку епідемії. Потрібні гуманітарні вантажі вони постійно передають до 3 медзакладів Дніпра. Тепер вони опікуються і Мечкою. Як тільки епідемія почалась, як тільки ввели карантин, «Європейська солідарність», фонд Порошенка ежедневно помогает медикам, поддерживает их материально, передает разные медикаменты, маски, защитные костюмы, антисептики. Партію ІФА-тестів, окрім лікарні Мечникова, також отримає районна лікарня Павлограда. Альона Вєтрова, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».